Христові, брати і сестри, виконуючи доручення апостольського нунція в Білорусі арцебіскупа Клавдія Чироці, маю гонор обвістити, що сьогодні Папа Францишек призначив шановного святара Юрія Кособудського канцлера Мінсько-Могилівської курії, адміністратора парафії Святої Троїці в Мінську, допоможним біскупом Мінсько-Могилівської архідієцезії. Консекрація чи біскупське посвячення відбудеться 25 студеня 2014 року у Мінській катедрі о 18 годині. Одночасово хочу повідомити, що Папа Францишек сьогодні так само призначив пробища парафії святого Антонія Падуанського і декана деканату Віцебськ-Полночний, шановного ксенза Олега Петкевича, новим віцебським ординарієм. Його біскупське посвячення відбудеться 18 студеня 2014 року у Віцебській катедрі о 12 годині. Як кажуть, Бог любить Троїцю, ще не кінець. Так само сьогодні понтифік призначив ректора Гродзенської вищої духовної семінарії, віце-офіціала Гродзенського костюльного суда, шановного монсеньора Йосифа Станевського, допоможним біскупом Гродзенської дієцезії. Його біскупське посвячення відбудеться 1 лютого 2014 року у Гродзенській катедрі о 12 годині. Екселенція біскуп-номінат, також треба казати. Юрій, от цього серця віншую тебе з новим призначенням. Нехай добрий Бог одарить тебе своїми потребними для виконування гэтых вельми адказних обов'язків наступника апостолів задання. Похвалений Ісус Христос. Это правда мне нелегко, что здесь зараз сказать. Сходиться с такой волей святого Отца было нелегко. И пришлось не один раз под час молитвы узгадать слово из молитвы «Отче наш, фиат волю достой, нехай станется Твоя воля». Я это служение, якое по воле Христа придется виконувати, хочу менавіта скласти у руки Божьи. Нехай сповнится Его воля. Своим девизом служения я хотел бы обрать слово «тривати у Христе». Это нагадывая евангельскую притчу про виноградный куст, про виноградную лозу, где стволом з'является Христос, мы все з'являемся галинкой. И когда мы триваем у Христе, то этот куст расте, квітнее, дає свой плен. И прошу вас об молитве. Об молитве, бо это так потрібно. Молитва з'являється опорою для кожного чоловіка, для кожного святара. Хочу подякувати святому Отцу Францишку за довір, який складається на мене, і я постараюся прикласти усі намагання для того, як угодно нести це служение. Кожне набожество зазвичай завершається благословенням, але екселенція номінат дозволить трошки відійти від
ординарного апарату, коли в 1989 році я був призначений біскупом, а я тоді працював у Гродні пробищем, а я інкардинований до Віленської дієцезії, я поїхав до свого біскупа просити благословення. Це був арцибіскуп Юліан Степанович, який аж 28 років був інтернований. 28 років не мог виконувати своїх біскупських обов'язків. Я приїхав до його, а він передо мною на коліні, ти мене поблагослови. Я говорю, як це так? Ти вже призначений, ти поблагослови, от я тебе поблагословлю, Екселенцію. Поблагослови і мене, і весь цей народ, це твоє перше благословення як біскупа номіната. Пан з вами. Нехай усіх вас благословить Бог Усемогутний, а Отець і Син, і Дух Святий. Пан з вами.